82-річна кропивничанка Лідія Домрова щодня на цій лавці продає речі, які має вдома. Це хустки, серветки, скатертини. Жінка перенесла інсульт, має порушення мови, але каже, хоче бути корисною під час війни. Що може, новеньке продаю, і люди помають 5, 10, 20, що дасть. На зароблені гроші купує шкарпетки для українських бійців. Гарні такі хлопці, тільки жить, тільки робить. А вони воюють. Почалася війна. Я дуже плакала. Була маленька, була війна, а тепер 8 років. За 2 місяці жінка передала українським бійцям 220 пар шкарпеток. Біжать хлопці. Кажу, дитину, я гукаю, іди до мене. Кажу, нема коли, минутку. Кажу, ми їдемо на Луганське, Я віддала. Носочки, він мене обняв, я плакала, він теж плакав. І побіг. Кропивничанка Анастасія Тарасюк живе неподалік. Каже, щодня бачить пенсіонерку, яка торгує на одному й тому ж місці. Незважаючи на свій похилий вік, незважаючи на те, що вона хвора, кожного дня йде сюди. Це таке дуже маленьке. Але, знаєте, до серця потрібно у зв'язку з тим, що не тільки Збройні Сили допомагають нам вижити, але й ми маємо допомагати їм. Дізнавшись про вчинок пенсіонерки, віддячити її вирішили кропивницькі нацгвардійці. Бабушка допомагає на ЗСУ, військовослужбовцям Збройних Сил, Національної гвардії України, поліції. Ми вирішили допомогти їй теж. Невелике, але продуктовий подарунок для неї. Зате дякуємо за те, що є в нас такі люди, які підтримують військовослужбовці такі тяжкі для нас часи. Вона надіється на те, що перемога буде за нами. Бери один. Жінка каже, допомагатиме захисникам, поки вистачить сили. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.